Скандал між президентами Бразилії і Франції набирає обертів. Жаїр Болсонару зажадав вибачень від Еммануеля Макрона. Обурився на критику у свій бік за кволе гасіння пожеж в Амазонії. Пропозицію допомоги від Великої сімки Болсонару теж вважає принизливою. Мовляв, це зазіхання на суверенітет Бразилії. Буцімто загасити джунглі можуть своїми силами. Прийняти 20 мільйонів доларів на боротьбу з вогнем погодився лише після того, як господар Єлисейського палацу вибачиться за образи. Я зараз звертаюся до президента Франції, не до самих французів. Він назвав мене брехуном і двічі поставив під сумнів суверенітет нашої країни. Я вимагаю, щоб він вибачився переді мною, як перед людиною, яка представляє народ Бразилії. Тому що бразильці – патріоти, і вони не терпітимуть зневаги до нашої незалежності через пожежі в Амазонії. Щойно він вибачиться, ми зможемо поговорити.